Вітаю глядачів телеканалу МТМ. В ефірі програма «Здоров'я». Це програма для тих, хто хоче вести активне, здорове та енергійне життя. Ми всі звикли до того, що проблеми із зором ми маємо у віці більш похилому. З віком зір наш, на жаль, не покращується. Ніхто ще не говорив, що з віком зір стає кращим. Він погіршується. Але у дитячому підлітковому віці ми також бачимо, що діти мають проблеми, порушення, а іноді і патології. Поговорити про проблеми зору у дітей ми запросили сьогодні до студії лікарку-офтальмолога Тетяну Демчук. Вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Лікар-офтальмолог дитячий, міської дитячої лікарні номер 5. Отже, розкажіть, будь ласка, які проблеми, з якими порушеннями взагалі найчастіше до вас звертаються, і який це вік у дітей? Бо я знаю, що є статистика, чи ведеться вона, чи ні, взагалі зараз, що одна дитина з чотирьох має порушення зору, чи то патології якісь. Чи це є так, і наскільки цей показник змінюється з роками? Ну, насправді, патологію зору має значно більший процент дітей. І, на жаль, ця патологія зараз помолодшила, як ми кажемо. Це в основному звертаються до лікаря діти молодшого шкільного віку. Підлітки – це основна така когорта, можна сказати, наших пацієнтів. Тобто перший клас, дитина йде, проходить профілактичний огляд і виявляються якісь порушення? Насправді профілактичні огляди проходять дітки, починаючи з новонароджених, рік, 3 роки, потім перед школою. І коли вже дитина ходить у школу, то раз на рік обов'язковий. Це профілактичний огляд. І зараз порушення зору виявляються в самому малому віці. Це може бути новонароджена дитина. А з чим це пов'язано? Чому? Ми розуміємо, якщо у поважному віці там м'язи слабішають, зрозуміло, що організм старіє, і з цим може бути пов'язані різні захворювання, патології очей. Чому дитина, коли народжується, вона здорова, але має проблеми з очами? Ну, насправді, за даними статистики, десь біля 2% дітей новонароджених мають ті чи інші проблеми з зором. І це досить великий процент. Досить великий, можете собі уявити, це 2 дитини із 100 новонароджених. Вже можна сказати, що тут буде дитина або сліпа, або зі значними погіршеннями зору. Що на це впливає? Це генетичні мутації можуть бути, Можна передбачити ще, наприклад, у період вагітності, чи до навіть того, як жінка вагітніє? Можна передбачити. Якщо в роду хтось був, бабусі, є спадкові, дуже багато спадкових хвороб, котрі передаються домінантним путем, і ми розуміємо, що дуже великі ризики у майбутньої новонародженої дитини, що може бути погіршення зору. Це мають бути якісь саме хвороби у бабусі, дідуся? Чи просто, якщо, наприклад, моя бабуся там носила окуляри, наприклад, навіть там, можливо, не з дитинства, але з якогось там підліткового, може, з юнацтва, то це я можу говорити про ризики для своєї дитини? Так, можемо. Ми можемо, ризики ці є, але не обов'язково, що вони будуть проявлятися. А ось спадкові хвороби, ті, що передаються в сім'ї, наприклад, бабусі до мами, і від мами, звичайно, щодо дитини, це можна прослідкувати, і можна вже до народження дитини, навіть коли ще ця дитина, жінка не є вагітна, то ми можемо сказати, який процент ризиків дитина отримає спадкову якусь хворобу, ту чи іншу. Дуже широкий такий вплив має
і як поводить себе майбутня мама, тобі ж вагітна жінка, чи палить вона, чи вживає вона алкоголь, чи є на неї воздействие радіації, якихось отруйних речовин. Це все те, що приводить до аномалії розвитку органу зору. І, звісно, що приводить потім до сліпоти майбутньої дитини. Є також таке, що жінка, наприклад, повністю там вона веде здоровий спосіб життя при вагітності, вона там поради лікаря виконує, всі вживає там вітаміни, наприклад. Тобто, наче ну нічого такого поганого, скажімо так, для розвитку дитини не робить. Але все ж таки є ризик народження і в такої жінки є дитини генні мутації. Генні мутації. Це тільки генетика. Генетика, так. І чим старша жінка, тим більше ця людина, майбутня мама, накопичує в собі генетичних різних мутацій. І це може проявитися в майбутньої дитини вже. Так. Якщо дитинка народилася, вона не має патологій, все ж таки в перші там тиждень, в перші тижні, в перший місяць вона все одно проходить огляд всіх лікарів. Обов'язково при народженні, обов'язково дитина ще в перинатальних центрах, такі діти, вони оглядаються офтальмологом на предмет вродженої патології. Багато виявляється? Ну, ось 2%, як вже сказала, 2%. Це глаукома може бути вроджена, це катаракта вроджена, це різні інфекційні захворювання вроджені, такі так, як токсоплазмоз, наприклад. І це вже виявляється при народженні дитини. Є захворювання, є патології. Чи можна от інфекційну, наприклад, хворобу вилікувати, щоб вона не стала патологією, щоб дитина позбулася цієї хвороби? Якщо жінка вагітна наблюдається в жіночій консультації і виконує всі рекомендації, то дуже великий процент того, що майбутня дитина не отримає якусь інфекційну патологію. Це касається ВІЧ-інфекції, наприклад, у ВІЧ-інфікованих матусь народжуються цілком здорові діти. Це носії токсоплазмозу. Теж, якщо проходити курси лікування і до вагітності, і під час вагітності, планувати вагітність, то у таких матусь цілком здорові народжуються діти. А далі ви сказали, що з першого класу, там 6-7 років дитині, да, найбільше виявляються порушень зору. З чим це може бути пов'язане? Це пов'язано... Проблема, мабуть, сьогодення. Це проблема не тільки у нас в Україні, а проблема в всьому світі. Це дуже раннє використання гаджетів. Око дитини росте інтенсивно до 3-5 років. Десь вже в 5 років, у когось у 6, у когось у 7, око дитини становиться оком дорослої людини. І якщо дитина використовує надмірно гаджети до 5 років, то дуже великий ризик того, що така дитина у 6-7 років стане короткозорою. Тобто вона втратить зір вдалину, перестане бачити. І це не є добре, скажімо так. Навіть є статистика така, що якщо до 3 років дитині попадає один із видів гаджетів в руки, то така дитина в 6-7 років стає обов'язково короткозорою. Це світова статистика, це світові дослідження. І це і так. І ми, на жаль, ми зараз і в Україні зустрічаємо таких дітей, коли у цілком здоровій родині, коли ні у кого ніколи не було короткозорості, не було окулярів, здорові батьки. І дитина в 6 або в 7 років у першому класі вона втрачає зір і вона становиться короткозорою. Це оці от наслідки раннього використовування гаджетів. Це мультики насамперед в мобільному телефоні. Це від того, що дитина близько дивиться гаджети. Тобто не на відстані, якщо, наприклад, це був телевізор, да, який там стоїть метр, два, три там, да? Так, так. Це саме що близько до очей. Оптика дитини, вона устроєна так, що
ну, по-перше, дитина не бачить так, як доросла людина. До рочку десь, до одного року дитина має десь 10% зору взагалі. Бо такій дитині не потрібен зір вдаль. Вона спілкується на близьких відстанях. Це мама в основному. Так? І оптика настроєна на роботу зблизька в основному. А якщо її перегружати гаджетом якимось, так, то оптика перегружається, око починає швидко рости. І воно росте чрезмірно, так, воно виростає більше, ніж потрібно, скажімо так, і становиться короткозорим. Це виліковно? Якщо, коли мене питають пацієнти, чи можна це вилікувати, я завжди відповідаю, сказати, що можна це вилікувати, буде неправдою. І сказати, що не можна це вилікувати, теж буде неправдою. Питання треба задавати, чи можна повернути зір і позбутися короткозорості. Так, можна, так, можна. Вилікувати це неможливо. На сьогоднішній день в світі не існує методів, котрі б вилікували короткозорість. Ну, є метод, котрий може повернути зір. Це метод всім добре відомий, це лазерна корекція зору. Після 18 років, але після 18 років, і якщо ми маємо стабільну короткозорість, то есть дитина не втрачає поступово зір, не має цього погіршення зору. Для того, якщо ми говоримо про короткозорість, для того треба раннє звертання до лікаря, раннє носіння окулярів або контактних лінз, або дуже часто діти користуються ще нічними лінзами, для того, щоб не було погіршення зору. Обов'язково спостерігатися треба ще, щоб ми розуміли, з якою формою короткозорості ми маємо справи. Чи правильно я розумію, що є захворювання, яке можна вилікувати, є патологія, яка вже не виліковується, але можна там щось покращити, відмінність, правильно я розумію? Короткозорість – це захворювання чи патологія? Це захворювання, так, захворювання, і це патологія, звісно, що, котра потребує вже корекції окулярами. Це вилікувати неможливо. Короткозорість починається з такої от, якщо ми говоримо про якусь патологію зору, звісно, що починається короткозорість, же ж не береться от раз і короткозорість. Так? Спочатку йде патологія зору, коли оптика дитини перестраюється на роботи зблизька, з'являється така от хибна короткозорість. Так, зір втрачається вдалину, незначно може втратитись значно. Але при обстеженні ми тут це дуже легко виявляється, хибна це короткозорість, чи це вже та короткозорість, котра потребує носіння окулярів. Ми це виявляємо. Якщо це хибна короткозорість, то вона досить гарно лікується. В таких випадках зір можна повернути ще. Тому ми кажемо, що обов'язково треба дитину раз на рік, хоча б раз на рік показувати лікарю-офтальмологу, щоб ми вчасно змогли втрутитись і щось зробити, і вберегти зір дитини. Важко визначити, тому що дитина сама собі не може сказати, ой, я там погано бачу, ну, вона не розуміє, там, це патологія, да, чи не патологія, там, вона щось бачить, щось не бачить, тобто вона може про свої симптоми, що вона щось не бачить, і не розповісти, да, тобто, як мама або батьки можуть, скажімо так, діагностувати, так, що у дитини щось не так із зором. Ну, от, наприклад, до 6 років. Це дуже просто. Це дуже просто. Дитина, котра має знижений зір, вона примружується. Це по-перше. Вона не хоче, скажімо так, активно читати або малювати. Вона наклоняє там голову в різні сторони, розтягує кути очей, не бачить там вивіски на протилежній стороні вулиці, не читає там номера транспорту, не бачить. Тобто батьки самі можуть, спостерігаючи за дитиною, за її поведінкою, визначити, що щось не так. Так, так.
Ви кажете, що там вже з'ясували ми, що найбільше це 6-7 років діти приходять. Тобто вони самі приходять, чи все ж таки це на профілактичному обстеженні виявляється? Перед школою, я так розумію. І приходять самі. І виявляється на профілактичних обстеженнях. Ну, маленькі діти, вони це такі діти, котрі ще не вміють так скривати, так? Угу. Що це щось не так. Щось не так, так. Підлітки більше скривають. От підлітки розуміють, що якщо я зараз признаюсь, що в мене знижений зір, то окуляри їх не лякають. Угу. То батьки що, заберуть якийсь гаджет, або зменшать час перебування перед гаджетом. А це допомагає взагалі покращити зір? Так, це допомагає. Якщо ми режим оцього зорового навантаження витримує дитина, це дуже допомагає. З якими симптомами все ж таки найчастіше до вас приходять батьки з дитиною, на що скаржаться? Це головний біль. Це така втома, може бути, це червоні очі, можуть бути. До вас направляє вже сімейний лікар, правильно я розумію? Чи, зараз, чи батьки одразу можуть до окуліста звернутися? Зараз до окуліста, ну і до іншого вузького спеціаліста, тільки за направленням сімейного лікаря. Ми виді там у вигляді якихось виключень, ми приймаємо. Але за направленням сімейного лікаря в основному. Головний біль – це він різний буває. Як визначити, що це саме з очами пов'язаний він? Це біль в очах буде, котрий розповсюджується на лобну частину, на виски. І це пов'язано з зоровими навантаженнями. Тобто батьки можуть скаржити, що дитина в'яла якась, ось почитали – і вона там хоче поспати, лягти, Хоча до цього була активна. Так. Це набуті такі порушення зору. Як часто, яке взагалі навантаження на очі має бути допустиме для дитини? Є такі якісь, наприклад, там, 2 години на день? Якщо ми говоримо про гаджети, і коли батьки питають, скільки ж можна, неможливо ж заборонити, правильно? Скільки можна? То якщо зір гарний, так, і немає проблеми, ця дитина оглянута лікарем-офтальмологом, то можна спокійно дозволити такій дитині погратися там у той же комп'ютер, чи у той же ноутбук, чи у планшет. 2 рази на день по півгодини, це не призведе до такого зниження зору. 2 рази на день по півгодини? По півгодини. Це мало. Це час десь, так. Дитина, звичайно, що вони хочуть більше цього. Так, якщо дитина... Особливо в умовах карантину, наприклад, або зараз у нас війна, що діти дуже обмежені в Русі, багато що не працюють якихось після шкільних занять. І діти, звичайно... Так, дивіться, якщо ми до 3 років, ми зовсім виключаємо гаджети. Якщо це мультики, то краще, щоб це був не планшет, або великий комп'ютер, або це був телевізор. Щоб на відстані це було. На відстані це було, так. Якщо це дитина вже шкільного віку і зрозуміла, що з усіма цими подіями останніх часів, то дитина, вона спочатку навчається, 3-4 години, а якщо це підліток, то може 7-8 годин навчатися перед ноутбуком, тим будь. А потім якщо... доробить домашнє завдання за ноутбуком. Так, а потім ще сідає у свій мобільний телефон, то зрозуміло, що ми у 15-16 років у повністю здорової дитини діагностуємо короткозорість. Як часто з інфекційними захворюваннями до вас звертаються? Це досить поширена патологія. Які бувають? Це кон'юнктивіт? Це бувають кон'юнктивіти, вірусні, бактеріальні. Це можуть бути кератити вірусні, бактеріальні, хламідійні. Де підхоплюють такі захворювання це діти? Це достатньо заразне захворювання, передається контактним путем. І це може бути на вулиці, в садочку, і на дитячій там брудними площадці. Руками потер очі? Брудними руками, так. Чи від того, що маємо таку зараз
ситуацію, що діти в нас не вчаться, так? А все онлайн. Чи, може, є зменшення все ж таки таких інфекційних захворювань? Так, так. Онлайн-навчання, так. Діти не перебувають у соціумі, вони в основному вдома знаходяться. Дитина не ходить до дитячого садочку, до школи. Тому зараз менше. Останні ось 2-3 роки десь менше інфекційних захворювань. Очей. Ми маємо очей. Ну, це виліковується? Чи, можливо, це виліковується. Це досить легко лікується. Угу. Тобто інфекція не може спричинити якоїсь патології ока, якщо, що дитина втратить зір? Якщо звертаються вчасно до лікаря, то майже всі такі дитячі інфекційні хвороби добре лікуються. Які наразі у нас сучасні методи діагностування захворювань очей у дітей? Чи з часом це не змінилося, ми діагностуємо, як і раніше? Ні, зараз нам досить доступні методи комп'ютерної діагностики, патології рефракції, там короткозорість, далекозорість, астигматизми. Це дуже добре виявляється на сучасному обладнанні. Це досить доступний метод, і ми з ним, цим методом з радістю користуємося. Це дуже точно, дуже... Тобто до вас на профогляд приходить дитина, і ви так можете продіагностувати її? Так, так. Чи правда, що дитячі хвороби добре піддаються лікуванню? Ну, скажімо так, що людина в віці складніше її вилікувати, ніж дитину. І якщо там вчасно звернутися, то більшість хвороб виліковуються і не переходять в патологію, правда. Дитина не втрачає. Це правда. Саме що з віком це пов'язано. Що це в основному касається патології рефракції, як ми кажемо, це далекозорість, це амбліопія, це косоокість. І що касається амбліопії, то чим старша дитина, тим важче подолати оцю амбліопію. Амбліопія – це некоригована далекозорість або астигматизм некоригований окулярами. Простіше сказати, є патологія, дитина не користується окулярами, і очі стають такими не сліпими, а лінивими. Коли ми призначаємо в якомусь віці окуляри, то ця дитина не бачить і в окулярах. Оце називається амбліопія. Чим молодша дитина, тим краще амбліопія піддається лікуванню. За моїми спостереженнями, до 5 років амбліопія лікується дуже гарно, дуже гарно. Ну, за 5-бальною шкалою десь на 5. Це до 5 років. До 8, десь 10 років амбліопія лікується десь на 4 вже. І після 12 років дуже погано, це на таку погану троєчку. Тому дуже важливо рано звернутися до офтальмолога і почати займатися патологією такою. Якщо короткозорість, то це від гаджетів, а далекозорість – це теж виявляється у дітей? Це далекозорість – це вся вроджена патологія оптики ока, патологія рефракції. Це вроджена патологія. Астигматизм – це теж досить поширений, мабуть. Досить поширена патологія. Це в основному це вроджена патологія. Це неправильна... Скажімо так, неправильний, як простіше сказати, розмір рогівки. Коли на задньому полюсі ока не збирається фокус, і він такий розсіяний, потребує складної окулярної корекції, або окуляри носять складні такі діти, або контактні лінзи. Які сьогодні сучасні є методи лікування саме у дітей? Ми зрозуміли, що можна робити корекцію лазерну, але то вже після 18 років. То це вже доросла людина вважається.
А саме у дітей, що можна зробити? Ну, у дітей ми використовуємо це різноманітні лазер-стимуляції, електростимуляції, розроблені навіть комп'ютерні програми, коли дитина лікує свою амбліопію, граючись в комп'ютер, діти дуже полюбляють. Знову комп'ютер, знову з гаджетом працюємо. Так, так. Вони дуже полюбляють таке лікування. Є такий апаратний метод, коли дитина приходить і лікує свою амбліопію, дивлячись мультики або якийсь фільм, ну що їй подобається, там фільмотека дуже велика. І діти вибирають, який мультик подивитися. І вони просто дивляться мультики, тим самим лікують амбліопію. Це сучасні методи. Окрім амбліопії, щось можна вилікувати? Це все ж ми чекаємо 18 років, тоді вже робимо корекцію. Якщо ми говоримо про патологію рефракції, то так, амбліопія лікується, а далекозорість або астигматизм або короткозорість, вони коригуються. Коригуються окулярами або контактними лінзами. Окрім гаджетів, ми дуже багато говоримо, що от гаджети погано-погано, хоча знову так за допомогою ж ми і лікуємо, так, якщо це мультики. А щось інше може спровокувати? Ну, наприклад, якщо книжку дитина там неправильно читає, або дуже близько там підносить. Що ще, окрім гаджетів, ну, може спровокувати порушення зору у дітей? В такому в маленькому віці, там 3 роки, 4-5 дошкільного. Це погане освітлене робоче місце. Якщо це дитина-школяр вже, і треба, щоб робоче місто було дуже гарно освітлене. Тобто не читати в темряві, не нахилятися дуже низько. Малі діти дуже люблять малювати, лежачи на животі, тим самим вони нахиляються низько і перегружують свою оптику, то не малювати от на животі. Там, де є... Ми розуміємо, якщо один з батьків короткозорий, і ми розуміємо, що у маленької дитини є ризики розвитку короткозорісті, а це завжди є. Якщо один з батьків короткозорий, то таких ризиків 50%. Якщо двоє батьків короткозорих, то у такої дитини більше 80% ризиків того, що така дитина теж буде короткозора. Тому я завжди кажу батькам, якщо купляємо розмальовки якісь, то треба дивитися, що там, і не купляти розмальовки з маленькими. Щоб було для дітей більш зручніше. Щоб розмальовка була з великими фрагментами, щоб дитина не придивлялася. Це зрозуміло. Чи бувають ще порушення зору у дітей, пов'язані з іншими хворобами? Тобто порушення зору йде як супутнє захворювання? Так, бувають. Що це може бути? Це з ендокринною системою. Це важкі форми сахарного діабету. Всі у дітей сахарний діабет може як набутий, будь-так і вроджений. І ось вроджений сахарний діабет, він, як правило, у важкій формі. І це може призводити до порушення. Може, але не обов'язково. Не обов'язково. Не обов'язково, але може. Це вроджені з інфекційними дуже... Багато патологіями пов'язане теж порушення зору. Це таксоплазмоз, коли є патологія сітківки. Може бути і може бути до повної сліпоти. Це хламідійні різноманітні кератити, коли невчасне почати лікування або неправильне лікування призводить до помутніння оптичних середовищ ока і теж призводить до втрати зору і до сліпоти може призвести. Наостанок тоді рекомендації, поради лікаря щодо профілактики порушень зору у дітей. Це, мабуть, поради для батьків вже будуть більше. Сама перша порада – це прогулянки на вулиці. Якби все просто дуже. Ніщо так гарно не впливає на гарний зір і на збереження зору, як природний ультрафіолет. Тому 2-3 години в день гуляємо на вулиці, слідкуємо за зоровими навантаженнями дитини, обов'язково проходимо профілактичні огляди. Дитина шкільного віку – це раз на рік. І
можемо таким чином убезпечити себе і зберегти зір дитині. Дуже дякую вам за розмову. Тетяна Демчук, лікар-офтальмолог дитячої міської дитячої лікарні номер 5, була в гостях нашої програми. Ще раз вам дякую. Ну, а нашим глядачам бажаю бути здоровими завжди, слідкувати за своїм здоров'ям, ставитися відповідально до здоров'я свого і своїх дітей. Залишайтесь телеканалом МТМ. До побачення.